На календарі вже 11 січня 2018 року, а у Рівному на території Свято-Покровського кафедрального собору цвітуть троянди. Незвичайним знімком поділилися рівняни у соцмережах. Синоптики пояснюють, що рослини квітнуть взимку не просто так. Такі вже нині примхи природи, адже навіть Рівненщину торкнулося передчасне потепління. Цього року грудень був по температурним режимам і по погоді був листопадовим місяцем. І вже якщо говорити про теперішній період січня, тобто от сьогодні говорити, то вже в принципі зараз зима вступає в свої права тільки от зараз всередині січня. Снігу і морозу варто рівнянам чекати аж в лютому. Такі ж погодні умови будуть і в березні цього року. Але найгірша погода триматиметься в Рівному і в найближчі дні січня. Зараз температури мінусові вже протягом наступних днів, це до 14 січня, нічні температури будуть сягати 6-11 градусів морозу, денні будуть сягати плюс 2, мінус 3 градуси морозу, тобто денні температури. І це все буде не буде з снігом, не буде з дощем, а отака буде морозна температура на території Рівненської області. Порівняно тепла зима дає можливість рослинам квітнути, але окрім троянд, інші квіти побачити взимку малоймовірно, пояснює голова Асоціації фермерів Рівненщини. І це квіти цвітуть далеко не всі, а ті круглорічного циклу квіти. Тобто ми ромашок там не бачимо. Хоча квіти і ростуть посеред зими, та на врожай 2018 року це ніяк не вплине, переконує фермер. Наразі загрози немає. Важливо, яким ще буде лютий і кінець січня, лютий і початок березня. Якщо зима буде, можливо, вона буде сніжна, морозена, рослини відпочинуть, наберуться енергії і вже безпосередньо ті цукри накопичать їх, і коли вже прийде пора, будуть рости. Якщо ж, звичайно, будуть морози, буде безсніжна або ж така з плюсовими температурами, то там вже йде загроза. Тож рівнянам рекомендують готуватися до холодної зими, а ще насолоджуватися квітами і в холодну пору року, навіть якщо це і є наслідки глобального потепління. Анастасія Боднарська, Володимир Захаров. Новини Рівного.